Ми захищаємо пляж. Це з рятуванням людей не пов'язано! Це пов'язано, пісюн! Тренування почнеться о 6.00. Чому о 6.00? Оці порі ще й чайки не літають. Не торкався. От гівно! Це вбивство. Його хтось приховує. Тро підказує, там коїться щось погане. А мої яйця кажуть, піди розберись. Мої яйця кажуть, сиди тихо і нікуди не лізь. Якого біса в них голос трирічної дівчинки? Не знаю, блін. Такий у них голос. Рятувальники Малібу.